Про складнощі пандемії і медичний прорив. Про перемоги над бюрократією і суспільний резонанс. Про унікальні винаходи і спортивні досягнення. Спогадами про минулий рік в останньому випуску новин 2021-го сьогодні ділимося з вами. Добрий вечір. 2021 рік пройшов під егідою пандемії. Коронавірус нас не відпустив, але ми навчилися з ним боротися. Так, і приємно, що на медичну передову вийшли молоді фахівці, студенти медичного університету. А ще у Кропивницький вперше прилітала літаюча швидка. А старий кінотеатр перетворився на сучасний мистецький простір. І все це відбувалось під пильним оком нашої Анни Гончаренко. Найяскравішими моментами своєї роботи за цей рік Анна зараз з нами і поділиться. Вітаю! Мій 2021 став роком втрат і відкриттів. Але я щаслива, що розповідала в ефірі про резонансні теми і про культурні події, про талановитих, ініціативних та небайдужих людей, які щодня професійно виконують свою роботу. Вони не втрачають запалу і цим мотивують всіх нас. Ковід залишався поруч весь рік. Рідко коли новини про пандемію були приємними. Ця хвороба торкнулась чи не кожну родину Кіровоградщини. А про те, як з нею борються лікарі, нам допомагали розказувати студенти-медики, чого варто лише їх відео з переповненої реанімації. Денис, ти ж у нас не вакцинований, ні? Ми, як медики, ми просто дуже хочемо майбутнє показати людям, що відбувається, аби трошки вони, може, зрозуміли. Прорив у медицині завдяки кропивницьким лікарям. Тепер в тому клініці онкохворих готують до пересадки кісткового мозку. На саму ж операцію важких пацієнтів переправлятимуть гелікоптером до Києва. Ми стали свідками першої процедури. Отримати квартиру у подарунок стало можливо у Кропивницькому. Герої реаліті-шоу «Хочу тут жити» Олена та Сергій це довели. Свідками їх перемоги в проєкті стали всі глядачі телеканалу «Вітер». Я ж першою побувала у них в гостях. Як їздити на низьких авто кропивницькими дорогами, розказали представники автокультури «Стенс». Ексклюзивний сюжет про зліт керманичей з усієї України бачили тільки ви, наші глядачі. Суть этой культуры в том, чтобы сломать стереотипы. Сознание не понимает, как эта машина может ездить. А відкриття арт-простору «Мір 2.0» стало подією для всіх кропивничан. Багато років закинутий кінотеатр в центрі міста нарешті перетворився на культурний осередок Кропивницького. І ми щасливі підтримувати інформаційно такі проєкти. Це єднання людей навколо культури, мистецтва, креативу. Це те, що об'єднує нас як містян, нас як народ. І в переддень Нового року я хочу подякувати всім людям, з ким працювала щодня і кому прийшлися до смаку мої ідеї. З великим сподіванням чекаю наступного року і нових яскравих героїв моїх майбутніх сюжетів. Будьте мені усі здорові! Милослава, Діана, Вікторія та Єлизавета. Женя, ти здогадуєшся, про кого я? Так, це ж імена дівчаток-близнючок, унікальної четверні, що минулоріч народилася в Кропивницькому. Так, і за їх життям спостерігала наша Ірина Вернигора. І це не єдина її резонансна тема. Про що нам ще розповідала Ірина протягом року, дивимось далі. Вітаю вас з прийдешнім Новим роком. 2021 рік дійсно видався насиченим на різні події. Кожен сюжет для мене став особливим. А от деякі історії залишили слід у моєму серці назавжди. Найяскравішими моментами хочу поділитися зараз з вами і радію, що робота журналіста таки приносить результат суспільству. 20 років без ліфта прожили мешканці 9-поверхівки на вулиці Полтавській у Кропивницькому. Підіймать згорів, а грошей на його відновлення чиновники десятиліття не знаходили. Зрушити справу вдалося після розголосу. Через півроку після виходу сюжету новий ліфт вже працює. Тепер ми маємо ліфт. Дивіться, який шикарний. Це, можна сказати, навіть подарунок. Подарунок під новорічну ялинку всьому дому. З родиною Валіхновських відсвяткували перший день народження їх унікальної четверні. Мілослава, Діана, Вікторія і Єлизавета разом з батьками таки стали власниками чотирикімнатної квартири. І нехай родина досі не переїхала, бо роблять ремонт, але ж власні квадратні метри тепер гріють душу. Єлизавета, Діана, Мілослава, такі гарненькі маленькі дівчатка.
таки додаються клопоти всякі. Ну і приємно, то замурююся вже під вечір такий, о, умерти готовий. А потім воно прийде, обніме тебе, потім друге, третє, четверте, вже якось трошки легше стає. Історії порятунку тварин завжди займають особливе місце в ефірах наших новин. Десятки врятованих підопічних реабілітаційним центром БІМ стали героями наших сюжетів. І сьогодні багато з них знайшли люблячих господарів. А от історія коняки Молі неабияк вразила і мене, і глядачів. П'ятирічну кобилу через брак коштів хотіли здати на забій. Кропивничанин Дмитро викупив її, і тепер вона реабілітує дітей з інвалідністю. А на День Святого Миколая ще й працювала помічницею у святковій резиденції. Тепер Моллі – кропивницька рятівниця. Її господарі проводять сеанси іпотерапії. Спочатку заняття були лише для дітей з інвалідністю, а наразі до Моллі йдуть усі бажаючі. Одне з найкращих сіл України – село Цвітне Кропивницького району. У всеукраїнському конкурсі воно стало другим у рейтингу. Тут на початку 19 століття народився і жив отаман Пилип Хмара. Створив Чорноліський полк, який налічував до 3000 козаків і старшин. У Цвітному саме я спілкувалася з його племінником. 500 сабель тільки було у його цих кінних і 300 піших. Сильний отряд у його був, холодноярський це. Астрологічні та нумерологічні прогнози я збирала для вас із задоволенням. 2022 рік має бути роком проривів. Тигр – це така тварина смілива, він завжди досягає своїх цілей. Бажано ставити цілі максимальні в слідуючому році. І наостанок бажаю вам, наші любі глядачі, аби в новому році на нас чекало більше хороших новин. З Новим роком! Женю, як ти думаєш, хто знає всі секрети кропивницьких винахідників? Ну, я думаю, ти зараз говориш про Марію Тарасенко, адже саме вона першою познайомила телеглядачів з чоловіком, який звичайного запорожця перетворив на електромобіль. А також домоглася ремонту скейт-парку для юних спортсменів. Так, якими спогадами ще поділилась з нами сьогодні Марія? Дивіться далі. Це було драйвово. Так я скажу про цей робочий рік. Він був повен подорожей Кіровоградщиною, яскравих вражень, фестів. А головне – це люди, з якими звела мене робота і назавжди подружила з такими талантами. Тож далі про все детальніше. Електромеханік Дмитро із Кропивницького. Талановитий винахідник перетворив старого запорожця в електромобіль, який за швидкістю може змагатися з Теслою. Своїми досягненнями першим чоловік поділився саме з нашою знімальною групою. І він став електромобілем одразу. Тобто ідея була – горбатий запорожець електричний. Максим вразив своєю витривалістю. 35-річний спортсмен відсвяткував свій день народження марафоном. Пробіг від Кропивницького до Знам'янки, а через Аджамку повернувся додому. Всього 100 кілометрів. Так спортсмен кинув собі виклик і витримав. Емоції класні, якщо чесно, кайфово біжиш. От я правильно думав маршрут, я черговий раз розумію, що опит – велике діло, що я вторую частину вже бігу по полям, нету траси, нету шуму, немножко попадаю тінь. Скейт-майданчик у Ковалівському парку відремонтували завдяки наполегливості активних городян і нашій участі. Щоправда, досі чекаємо на освітлення території. За цим простежимо у 2022 році. Ця площадка повинна бути оборудована хорошим освітленням, якісним покриттям. Самі фігури повинні бути правильно вистроєні і так далі. Вузькоколійка «Кукушка». 70-річний паротяг продовжить курсувати Гайворонщиною. Аби вберегти історичний потяг, що сполучає Гайворон з населеними пунктами на 100 кілометрів, місцеві влаштували фестиваль. І таки привернули увагу чиновників. Вузькоколійка працює. Прокаталися на ній і ми. Ну, я пам'ятаю, з дитинства в нас бабушка в Ульяновці жила. То ми з сестрою перевагу малесу, нас батьки провезли на потягу, ніж автобусом, тому що нам було цікавіше. Ми вікна заглядали, дивились. Їдемо! У лісництві Кіровоградщини є робота і влітку, і зимою. До Нового року готують ялинки, а після готуються до весни, вирощують тюльпани, гіацинти. А ще тут можна скуштувати банани місцевого виробництва, коли на дворі лежить сніг. І про всі ці дива ми з радістю розказуємо вам. Адже в нашій роботі ви, наші теле- та інтернет-глядачі, головні.
Вони лише спостерігачі, ви – герої. Разом з нами творите людські історії. Тож дякуємо року минулому і зустрічаємо новий. Нехай він буде багатим на приємні події для кожного з нас. Олександрійці, наші вдячні глядачі. Кожен сюжет цієї громади набирав чи не найбільшу кількість переглядів. Так, я навіть і не знав, що там стільки туристичних принад і цікавих локацій. Чого вартує лише 100-річний дуб Велетень? А ще там вирощують найсмачнішу лохину. Та найголовніше, там базується наш вертолітний полк, з яким небо, як здружилась наша Євгенія Ніколаєва. Жені, твій час для спогадів. Олександрійщина, вітаю вас, колеги. Протягом року ми побували у різних куточках вже об'єднаного Олександрійського району, а це 9 територіальних громад. І кожна з них заслуговує на увагу і відзначилася цікавими подіями протягом року, що минає. Масштабна пожежа Олександрійського сміттєзвалища. Наслідки могли бути непоправними для всієї області. Але обійшлося. Вправно спрацювали рятувальники. І ми розказали вам про це першими. Ковід зачепив навіть найменші села, тож аби врятувати якомога більше людей, у Світловодську і Олександрії ремонтують лікарні. Ми ж слідкуємо за кожним ремонтом. На наших очах розбиті напрямки перетворюються у сучасні дороги, а це запорука успішної громади. Я переконаний, що тут буде дійсно побудована хороша якісна дорога. Олександрійщина пишається своєю гвардійською авіаційною базою. У цьому році ми разом з військовими випробували нові французькі гелікоптери. Ці гвинтокрили взяли участь у столичному військовому параді у День Незалежності, а потім пролетіли над Олександрією. Завдяки цим гвинтокрилам ми змогли показати вам красу Олександрійської природи і яка ж чарівна бірюзова вода Морозівського розрізу. Всі називають Пантаївське море, так би мовити. Тут можна з дитиною відпочивати, і якби людям дуже подобається. Тут і ландшафт дуже гарний, і вода такого прекрасного кольору. Ми перші випробували льодову арену Олександрії. Там зйомки не обійшлись без казусів. У новій Празі ми дізналися про столітній дуб Вартовий. Він стане новою туристичною принадою. А у Приютівській громаді побували на масштабній агровиставці та поласували лохиною. Тут її вирощують в промислових масштабах. Зараз вирощується лохина на площах 3 гектари. Маємо сорти ранніх, середніх культур, тобто це дюк, блюкроп і один сорт голландський, який в цьому році тільки посадили. Ростуть вони на кислих ґрунтах, на кислих торфах, які ми привозимо з Західної України. В Олександрійському парку імені Шевченка весною квітнуть алеї і працює перший музичний фонтан. І про це ми розказуємо всій Кіровоградщині. Насичено і масштабно Олександрія у 2021-му зустріла свій 275-й день народження – з флешмобами, конкурсами, фестивалем вуличної їжі і концертом «Монатіка». Не менш яскраво зустрічаємо і Новий рік. Тож, з прийдешнім вас, любі колеги і дорогі глядачі! Таким був наш інформаційний 2021 рік. Іноді сумний та здебільшого повний яскравих моментів. На порозі вже стоїть 2022 і сподіваюся, йому буде чим нас порадувати. Від всієї редакції новин ми вітаємо вас з прийдешніми святами. Бажаємо кожній родині добробуту, злагоди, сімейного затишку. І залишайтеся з вітром, далі буде.